Збігнєв Володзіміш Фрончик. Любов улюблені. Видавництво Волинська обласна друкарня, місто Луцьк, 2011 рік. Читає Таєсія Дружинович. Слово до українського читача. Це моє друге видання в Україні. Першим побачив світ збірник оповідань під назвою «Людський голос коня». Чи у Польщі коні розмовляють по-людському? Буває, що й так. У Польщі, як і в цілім світі, траплялось багато дивовижного. У польській глибинці переповідають такі бувальщини, які, мовляв, і ві сні б не приснились власникам коней. Тож мені мимоволі й подумалось, можливо, це парафраз відомого висловлювання Шекспіра. У своїй прозі я люблю поєднувати різноманітні пригоди й осіб з польської провінції із подіями та постатями, відомими з підручників історії, популярних фільмів і романів. Люблю посилатися на знані вислови, афоризми, вірші. Тож і з'являються у цій книзі польська Жанна Дарк і Знат Вепша, Монте-Крісто з Підлюбліна, Люблінська Венера, Дон Джуан з Бихави, Гамлет з Дєсьонтей. Люблю зацікавлювати читача незвичайними асоціаціями, несподіваними узагальненнями. Мені приємні як задума, так і усмішка на його обличчі. Полюбляю і ціную гумор, хоч іноді в моїх творах сміх буває крізь сльози. Люблю книги і своє захоплення друкованим словом підкреслюю при кожній нагоді. Спілкуюся з книгами з дитинства. Знаю книжки кращі і гірші. Переконаний, що в тих найліпших є особливі послання. Послання для мене – це думка, порада, знання, наука. Прочитати послання – мистецтво, так само, як і скористатись мудрістю чи зичливістю інших. У моїй книжці, перекладеній українською, я написав «Майте сміливість бути щасливими». Чи для щастя потрібно відваги? Так, великої відваги. Найважчі речі прості. Казати правду, поважати людей, усміхатися до них, не уникати праці, шанувати Бога. Цього я навчався від свого дідуся Олександра. Немає його серед живих уже багато літ, але я з кожним роком відкриваю для себе і пересвідчуюсь, що його наука була незвичайною. Написав я колись під впливом розповідей дідуся, що з боротьби добра зі злом перемагає тільки добро. З плином літ почув, що наш улюблений папа, папа-слов'янин Ян Павло ІІ проповідував «Зло добром перемагай, як це близько до настанов мого дідуся». Я щасливий і гордий, що на своїй життєвій дорозі зустрічав доброзичливих і щирих людей. Послуговуюсь словом, працюю у слові, звертаюсь до слова. Намагаюся словом не завдавати прикрощів. І ця книжка, до якої звернеться читач, про любов. Кохання буває красиве, а буває і важке. Треба спромогтися на нього, і треба вміти його боронити. Скільки людей, стільки розмаїтої любові. Було кохання, були улюблениці королів, царів, письменників, жовнірів і поетів. І проте нагадується книжка, інколи у жартівливій формі, інколи поважно, бо таким є життя і такою є любов. Вдячний перекладачці пані Олені Криштальській, гарній поетці, особі мудрій і вразливій, яка розуміє любов, любов до людей. Збігнєв Володзіміш Фрончик. Ян і Цецалія. Поміж багатьох картин, що оздоблюють замок на Вавелі, є портрет 16 століття, на якому невідомий художник зобразив молодого магната у сріблятих польських шатах з лами, підшитих соболями і в соболевому ковпаку з пером. 1811 року в той портрет вдивляється Юліан Урсин Німцевич в розкішному палаці княжни Любомирської у Кшешовицях, що на шляху між Краковом і Хшановом. Була там галерея давніх портретів Тенчинських, але серед художніх робіт саме лик молодого Яна Баптисти, останнього нащадку роду, особливо зацікавив автора повернення послання. Вірогідно, там Німцевич довідався про стрімські події з життя юнака, який через десяток літ стане героєм його твору з любовною інтригою. Ян Стенчина,
одного з перших польських романів. Це на сторінках цієї книги йдеться про те, що молоденький Ян Тенджинський, зодягнутий у соболевій стрі, з'явився в королівських покоях у Стокгольмі року Божого 1561-го. Прибув туди на чолі польського посольства, аби повіншувати шведського короля Ерика з указі вступу його на престол. При стокгольмському дворі з'явився бурхливий роман польського дипломата з королівською сестрою Цицелією. Це було гаряче, нестримне кохання з тих, що мають трагічні наслідки. Того ж, 1811 року, кілька місяців після гостини в княжі Кшешовицькій резиденції, Німцевич прибув до Красніка на Люблінщині. Робив записки до свого чергового твору «Історичні подорожі по землях польських», здійснені між 1811 і 1828 роками. У Красніку відвідав костьол Божого тіла. Яка ж несподіванка, знайшов там багаті гробниці Тенджинських. Зацікавився над гробком лівобіч великого вівтаря і так описав його у своєму творі: випукла на нім різьба збуджує ніжність. Зображує вона юнака і дівчину у розквіті літ, які, немовби, схилились один до одного, взявшись за руки. Був це юнак з оглянутого портрета польського дипломата Яна Баптисти Тенджинського, воєводи Бельського і старости Люблінського, а ота юна дівчина – то була не хто інша, як шведська королівна Цецилія. До одруження між закоханою парою не дійшло, але їхня любов стала народною легендою. Передусім Яцек Соплиця, високоосвічений шляхтич, на ложі смерті жалівся ключникові Гермазему. Тенджинському не відмовлено у королівській дочці, а йому, мовляв, Соплиці, не меншому Хватові, марно було домагатись руки стольниківни. Адам Міцкевич також знав повість Німцевича, і нічого втім дивного, бо книжка мала величезний успіх. Зворушений барвистою оповіддю, наш великий поет-пророк заплів любовний епізод 16 століття до історії свого героя. А при шведському дворі посланник з Польщі складає повітання королю Ерикові, викладає захоплення ерудицією, знанням іноземних мов, особистим чаром і вродою. Обов'язки змушували його до від'їзду, щоб відзвітуватись перед Зигмунтом Августом. Але запланував, чи ліпше сказати, постановив собі якнайшвидше повернутися до Стокгольма за своєю обраницею. Так і сталося. Склав дипломатичний рапорт і одразу подався до Гданська. Там закоханий юнак купив великий корабель, найбільший на польському узбережжі. Старанно оснастив його зброєю, бо на Балтійському морі не було безпечно, позаяк хазяйнували датські корсари, і одважно пустився у плавання. Сам Нєвцевич 4 рази перепливав Атлантичний океан. Відбувалося це тоді, коли подорож на швидкісному кораблі, а на такий сідав наш поет, тривала щонайменше 80 днів. Надивився, отже, на шторми, на матроську працю, на інші цікаві явища, пов'язані з морем, що пізніше, ясна річ, знайшло відображення у романі. У перших розділах Німцевич близько тримався хронології подій, але невдовзі став рішуче відходити від історичної правди, не рахуватися з фактами, які знав передусім з документів і досліджень. Які мав для цього приводи? Його заінтригувала особа Ерика 14-го. Тут належить принагідно зробити енциклопедичну примітку стосовно тієї постаті. Ерик 14-й, 1535-1577-й, король Швеції у 1560-1568 роках. Син Густава Вази до 1563 року провадив війни з Польщею, Данією, Любекем або анексованою ним самим Естонією. Репресивні дії Ерика стосовно можновладців спричинили до того, що власні брати визнали його душевно хворим, і він був скинутий 1568 року та ув'язнений. Працю над романом Ян Стенчена Німцевич, як уже було сказано, розпочав 1821 року. У Варшаві правив тоді князь Константи, чоловік шалений і запальний. Як же варшавський княжий двір тої пори нагадував часи правління Ерика 14-го. Німцевич був наділений темпераментом публіциста,
Не бракувало йому пристрасті до демаскування прислужників, тож і виписував у своєму творі портрети осіб, узятих за життя з найближчого оточення князя. Любив, очевидно, гратися з вогнем, але інстинкту самозбереження не втрачав. Знав, що аналогія між Константи і Ериком переглянеться багатьом читачам. Розумів також, що не забракне серед них і таких, котрі готові будуть те чи інше навіяти князеві. Тому зазначав у примітках, що, повістуючи про безумство короля Ерика, спирався на шведську історію. Сторінка така-то і така-то. Усім невдоволеним, хто звинувачує Німцевича у відхиленні від історичної правди, варто нагадати, що докладну долю молодого дипломата описав сам Ян Кохановський у творі «На спомин про Яна Баптисту, графа в Тенчині, бельського воєводу і люблінського старосту». Граф Стенчина був також героєм ліричної пісні на історичну тему авторства Францішика Карпінського. Писали про нього і хронікарі – Коромер, Гурніцький, Папроцький. Одностайно було його представлено як зірцевого лицаря, що віддає життя за кохану жінку і вітчизну. Натомість королівна Цецилія не уникла очорнення й наклепів, проте не в польській, у шведській літературі. Німцевич зауважив у передмові до книги. Шведи, будучи невдоволені, що вона перейшла на католицьку віру, у своїх письмових пам'ятках гостро шарпали її добру славу. Чи ті факти відомі? І так, і ні. Владислав Копалінський в енциклопедії другої статі, яка була збірником відомостей про найпопулярніших жінок, не згадує про шведську королівну Цецилію, а називає лише ім'я святої Цецилії, що походила з династії римських патрицій. Ігнацех Шановський, муж Велемудрий, у своєму вікопомному творі «Література незалежної Польщі», який відіграв надзвичайно важливу пізнавальну і виховну роль, написав, що поема Кохановського описує любов і загибель Яна Тенчинського, нібито він, пливучи до своєї нареченої шведської королівни Цецилії, втопився під час морської бурі. Мій добрий Боже, чи ж то вихователь і вчитель багатьох поколінь поляків не прочитав не лише творів Кохановського, Німцевича, Карпінського, але й згадуваних тут хронікарів, котрі мученицьку смерть Тенчинського переповіли детально. Ян Баптиста на морі потрапив до датської неволі. Польська залога не справилась з корсарами кількох датських кораблів. Тенчинського ув'язнили в Копенгагені, і невдовзі він там помер. Останки було спроваджено до Польщі, до Карасніка. Німцевич описав це так. Аби останки ті от всякого вберегти зі псуття, розпорядився пастор, що опікувався перевезенням тіла на батьківщину, примітка автора, глибоко видобути смерекову колоду, покласти в неї намащене цирульником тіло, потім, укривши якнайщільніше ісландським мохом, приклав віко, обшив усе полотном та облив смолою. Цецилія згодом вийшла заміж. Кажуть, що у шлюбі не була щаслива. А супровід Тенчинського, що стало з членами його залоги? То цікаве питання. Легенда повістує, що нещастя на молодого дипломата звалились через Еразма Отвіновського, кепського віршівника, але цікавого хронікаря. Був то невдаха, яких мало. Інша справа, що, як ніхто, мабуть, на світі умів стягнути нещастя на свою голову. Трапилось 1559 року в Любліні, що цей незаможний шляхтич віршомас, авантюрник і послідовник кальвінізму під час процесії Божого тіла напав на ксьондза, який ніс обладки. Вибив йому їх з рук і потоптав. Від обуреного натовпу сховався в домі свого однодумця. Миколай Рей, також ревнивий кальвініст, узяв його під оборону на Семі у Парчеві. Отвіновський на зразок інших подібних писак шукав щедрих меценатів. Траплялося, щось знаходив. Але усі зичливі до нього люди – мудрий Ян Дантишек, щедрий Ян Кміта, неймовірно багатий Ян Бзіцький – небавом покинули цей земний світ. Залишився самотнім. Тинявся по Туреччині, Угорщині, потрапляв там до в'язниць, врешті прибився на судно Тенчинського. Був же, і це належить зазначити, його сусідом, власником невеличкого села під назвою Ліснік, що в кількох кроках від Красніка.
Тенчинського тримали в тюрмі в Копенгагені. От Віновського разом з польською залогою везли в тюрмі корабля. Там команда, не піддавшись розпачу, зробила спробу звільнитися з полону. От Віновський від імені ув'язнених провадив перемовини з датським адміралом. Полум'яне віршоване звернення виголосив латиною. Його переклад на німецьку зберігся в Копенгагенській бібліотеці. Адмірал не звільнив поляків, але дозволив звернутися листом до датського короля. Лист відредагував і власноручно переписав разом от Віновський. Супровід Тенчинського повернувся в лоно вітчизни. Питання, чи от Віновський був по суті злим духом тієї подорожі, залишається відкритим. Тенчинський вирушив до Швеції з відомою всім Казімежа, урочого містечка, розміщеного над середньою Віслою, неподалік Красніка. Тоді навіть рильник, яким Віслою допливе до Гданська, вступав під звуки сільської музики і веселі вигуки казімецьких міщан та мешканців навколишніх сіл. Тепер тіло молодого воєводи провадили з Гданська через Варшаву радом Солець. Віслу перетнули під П'єтравіном, де переправлялись польські королі, вирушаючи з Кракова до Вільна. Про нього писав уже Ян Длугош, бо саме в тій славній місцевості рицар П'єтр Шеменчик устав з гробу, аби посвідчити перед Болеславом Хоробрим, що П'єтравін є власністю біскупа Станіслава із Щепанова, проголошеного по смерті патроном Польщі. У 1703 році через брід під П'єтравіном прорвались на Люблінщину загони шведського короля Карла XII. Шведи сягнули під Краснік, там перемогли очолювані королем Августом II польські і саксонські війська. Незабаром вони спалили палац у Полавах, а на Краснік і Люблін наклали велику контрибуцію. Розповіді про ті події подає в пам'ятках польсько-саксонський автор Кшиштоф Завіша, прихильник шведів, воєвода Мінський. Після бою під Красніком цілий обоз із воєнним майном, артилерією, возами, спорядженням, навіть з хоругвами, дістався в руки шведського короля. Хоча належить зазначити, що шведів у цій переможній для них битві загинуло чимало. Донині на полях поміж Красніком і Ужендовом височіють два кургани. В одному з них похоронені польські і саксонські солдати, в другому – шведські. Подейкують, що нічної пори у роковини тієї битви з більшої могили виходять білі постаті і рушають на північ. Шведи вертаються до своєї вітчизни, кажуть люди з тамтешніх околиць, коли хтось запитає їх про таку дивовижу. У 1918 році кілька шведів відвідали села і містечка поблизу Красніка. Ужендув, Гольцерадув, Юзевув, Жельовець і Ключковиці. Походжали туди-сюди околицями, а місцеві мешканці домислювали, що прибульці шукають скарб, названий у тих краях шведським золотом. Закінчилося це, направду, сенсаційно. Шведи купили стару столітню сільську хату, бо в ній, мовляв, квартирував сам Карл XII. Ніхто з тутешніх селян у це не вірив. Мешканці Вжальовця, Гостьцерадова чи іншого села дивувались. Король королем, але щоб за старе порохнота викласти такі грошиська. Шведи повезли вікову будівлю до Швеції, а колишній власник хатинки вибудував у Красніку велику кам'яницю. Шведське золото знайшли роком пізніше двоє селян. Натрапили на нього в каплиці Святої Цецилії біля Надвіслянського тракту Аннополь-Ключковиці. Про Святу Цецилію пише в своїй енциклопедії Копалінський. Вона також згадувана у житті святих як покровителька костельної музики. Селяни, котрі знайшли скарб, не могли дійти згоди про його поділі, тож прийшли до поміщика Кленєвського з Ключковиць, аби той справедливо поділив. Поміщик не відмовив у допомозі, розділив золоті монети на три частини. Дві більші віддав щасливим відкривачам скарбів, третю – значно меншу – пробощеві з костьолу Божого тіла, аби той обновив невеликий пам'ятник Яна Баптисти і королівни Цицилії. Завдяки шведському золоту камінні статуї реставровано,
Вони є оздобою костюлу і водночас нагадують нам про полум'яне давньовічне кохання. Був червень 1990 року. Анджей Колачковський, знавець і любитель скандинавської літератури, перекладач норвезьких письменників, поетики Сінгріт Унсет, прозаїків Свінсуса, Недреоса, а також датських Хейнесена та Гіллямса, повість цього автора «Ілля» або «Змагання із солов'ями», викликала у Польщі в 70-х роках фурор. Упорядковував свої записники, нотатки, літературні праці, започатковані кільканадцять чи кілька десятків літ тому. Пан Колачковський, що вступав у 84-й рік життя, тримався міцно. Гумор і здоров'я йому сприяли. Він не цурався праці, а також мандрівок над Бистрицею. Ріку свого дитинства, яка пливе до Вепша через Калчевиці, Шижевиці, П'єтровиці. Так, ті самі П'єтровиці, де Каєтан, супротивник Міцкевича, писав свої славні уди і не менш славні щоденники. Пан Кулачковський віддав, що я люблю ті околиці, тож запитав якось, коли зустрілися в давньому помешканні поетки Арнштайнової, чи не вирушити б нам помилуватись луками понад Бистрицею. Не можна було не порадіти такій пропозиції. У Красніку ми зайшли до костюлу Божого тіла. Там, біля пам'ятника Яна і Цицилії, пан Колачковський видобув з гамана складений пожовклий аркушик. «Маю тут», – повідомив таємничо, – «записаний один вірш. Спробую відтворити його по пам'яті, але коли б вона мене підвела за старіх, то зиркнув текст і прочитав речитативом. Не мав потреби підглядати до пожовклого листочка із записом вірша Месеніуса, шведського гуманіста, історика і поета, який жив у 1579-1663 роках. Переклад цієї поезії з латини під назвою «Опис шведської шляхти» подарував мені товариш по мандрівці над Бистрицею кілька років потому. Була це, либонь, одна з останніх перекладацьких праць Анджея Мар'яна Колачковського – 1906-1998. Рукопис перекладу зберігаю у своїх архівах як пам'ятку про поїздку до Красніка Тенчинських і як віршоване доповнення до «Любові Яна і Цицилії». Кінець історії двох закоханих, польського дипломата і шведської королівни, і легенди про них, до яких мені, завдяки панові Анджею Колачковському, дано було доторкнутися. Люблінська Венера. 12 липня 1681 року в Любліні катівський меч упав на шию Ядвіги Скольбушової. Приречена на страту мала 32 роки від роду. Пристало до неї прізвисько «Польська Венера», хоч іноді писали про неї «Люблінська Венера» або «Чудесна башкетниця», а інколи просто звали вродливу Ядвігу «Авантюрницею». У Кракові, Падуї, Римі, Парижі її оточували юрми закоханців. З почестями приймали її у Королівському дворі у Варшаві та Цісарському палаці у Відні. Не збереглася жодна світлина пререченої. Можливо, історія її життя та смерті поринула б у забуття. Але отого спекотного липневого дня серед людського тлуму перед Люблінським трибуналом знаходились двоє великих польських поетів тої епохи – Веспаціян Коховський і Ян Гавінський. Постава приреченої та бурхливі перипетії незвичайного її життя, а передусім гордість та небачена врода, справили на поетів величезне враження. Коховський присвятив Ядвізі зграбну епітафію, написану октавою. На жаль, цей оригінальний і цікавий твір рідко буває згадуваний у добірках поезії майстра Веспаціяна. Вірш Яна Гавінського «Останнє звернення умираючої від меча Ядвіги Скольбушової в Любліні» за декретом трибунальським страченої року 1681-го. Видав та оздобив коментарем Жего та Паулі у Львові аж 1843 року. До наших днів збереглося небагато екземплярів того львівського видання,
один з яких можна оглянути в Люблінській публічній бібліотеці імені Єроніма Лопатінського. Коментар видавця є невільним від моралістики XIX століття. Славна авантюрниця, писав Жагота Паулі, пам'ять про яку Ян Гавінський віршем своїм увічнив і справа якої протягом кількох років затруднювала Люблінський трибунал, звалася насправді Агнєшка Махівна. Походила із селянської сім'ї. Батько родом з Дубна, мати з Кольбушової. З ранньої юності була в наймах пастушкою, потім віддана заміж за козака Бартоша Заторського. Обдарована від природи загальною привабливістю і чистою вродою, невдовзі від чоловіка втекла до Кракова. Потім, продаючи свої принади в різних місцях королівства польського, перебувала рукопис Казімежа Маліновського, судді Радомського і депутата Люблінського трибуналу, повідомляє, що в публічних місцях показувалась рідко і то зі спущеною на лице вуалькою для збудження більшого зацікавлення і пожадання. Поети барокової епохи славили вроду, жіночу чарівність і привабливість Єдвіги. Звідки ж такий неприхильний тон у коментарі XIX століття? Важко збагнути. Правдиву історію польської Венери, вільну як від поетичного захвату, так і від моралістики видавців, чи врешті від суворих трибунальських сентенцій, можна відтворити лише із згаданого рукопису Маліновського, як це подається в оригіналі. Публікація того цінного документа припадає на 1827 рік. Не підлягає сумніву, що молоденька дружина покинула козака Заторського і хоч була тільки в наймах пастушкою, усе ж зуміла втертися в оточення найзаможніших людей з найвищих сфер. Підкорила на початку своєї блискучої кар'єри Краків і, напевне ж, полюбила таке показне життя. 1670 року була вже у Варшаві. Ніхто не вчив її правил двірського етикету. Не брала вона уроків танцю чи поводження за столом. Проте від самого початку вела себе як вроджена князівна. Елегантністю, легкістю в розмові, товариським обходженням мала перевагу над доньками найдостойніших і найбагатших магнатських родин. Не було це тоді в моді, ані у звичаї, але показувалась з обличчям, заслоненим вуалькою. Звичайно, не як жона Бартоша Заторського. Назвалася Олександрою. Батьком її, мовляв, був Марцін Зборовський з Ритв'ян. Мати погодила з родини копців. За тією версією, батьків і найближчих родичів уже не було серед живих. Історичний родовід збагатила інтригуючою барвистою міфологією. З родинного дому в час шведського штурму, як оповідала, була винесена матір'ю. Дитинство її мусило проминути в селі, далеко від двірського життя, прийомів, гучних забав. Хто знає, може й сама повірила, що саме так точилось її життя. Легко навчалася, засвоювала не тільки норми, обов'язкові у салонах та іноземні мови, але й способи перемагати суперників і людей невигідних. Швидко збагнула, що нещадність, суворість, нахабність, непоступливість, самовпевненість та апломб сприяють у здобутті багатства і кар'єри. У Варшаві зацікавилась. Важко повідати, чи керувалась серцем, чи підступною хитрістю і розрахунком заможним офіцером цісарських військ, австрійським аристократом Колляті. Молодий дипломат перебував у Польщі при дворі Елеонори Габсбурзької, жони Міхала Корибута, Вишневецького. Офіцер, обранець вродливої панни, запалав гарячою пристрастю. Олександра не відштовхнула закоханого повуха дипломата. Приймала залицяння і гостинці, прийняла також і його освідчення. Після шлюбу виїхали до Відня. Якщо у Варшаві Олександра Зібровська, дочка знаменитого роду, сприймалася як добропорядна і скромна, то у Відні, як жона Колляті, явила себе кокеткою. Наразі її оточила юрма завзятих поклонників. Відень, можна сказати, ошаленів. Захопленню привабами і кокетством польки, яка прибувла над Дунай, не було меж. У рукописі Казімежа Маліновського відчуваються нотки жалю, що офіцер не міг запанувати над поведінкою дружини. На жаль, не зміг. Гонор не дозволив йому нав'язати її стиль буття, тому рятувався втечею. Не засмутив цим своєї законної дружини, але також явно недооцінив її.
покинута швидко добралась до милостиво правлячого цісаря Леопольда. Перед лицем монарха представила зовсім іншу версію свого життя. Назвалась дочкою заможної родини, яку викрав Колятті з монастиря і примусив до шлюбу. Віроломний чоловік, мовляв, мав намір утекти з її посагом. Цісар не обманув сподівань спритної польки. Зобов'язав Колятті покаятись і повернути загарбані добра. Той не протестував. Хотів за всяку ціну звільнитися від вродливого демона. Але ціна свободи була велетенська. Визначила її нещадна жінка. Із придбаним золотом вирушила на здобуття Падуї, Венеції, Риму. Залицяльники не полишали її ні на хвилю. Поза тим, що була гарною, була тепер ще й багатою. Серед найзаможніших кавалерів знайшовся Войцех Рупнєвський, каштелян Совдецький. Подорожував Європою з туристичною та освітньою метою. Каштелянчик той, найпалкіший з вервечки женихів, мав усього 16 літ та був казково багатим. Його численні маєтки лежали на Сандомирщині і в Краківському воєводстві. У цитованому вже творі Маліновського можна прочитати, що видався Агнєшці, автор рукопису, вживає ім'я, отримане жінкою Заторського і Колляті при хрещенні, найкращою партією. Молодому поклонникові, без сумніву, вділяли найбільше гостинності та уваги, значно більше, ніж усім іншим, хто упадав коло неї. Юнак міг почуватися обранцем долі. Не заглиблювався в минуле вродливої землячки. Повірив, що є вдовою по офіцерові Колляті. Швидко зважився на одруження, повінчалися без зайвих зволікань. У весільну подорож вирушили до Франції, до Парижа. Доля, одначе, виявилась непокірною. Войцех Рупнєвський, каштелян Совдецький, помер у Парижі з невідомих причин. Не мав ще й повних 17 літ. Не судилось йому втішатись ні товариством найгарнішої жінки століття, ані своїм дитям. Щойно Рупнєвського поховають, Агнішка поспішить до Польщі. Там залишилось чоловікове багатство. Має в руці метрику про шлюб, мусить отримати законний спадок – помістя Рупнєвських. Але при прийнятті спадщини з'явились несподівані перешкоди. Анна Барбара Рупнєвська в заміжжі Шембекова, сестра Войцеха, була такою ж заповзятою, рішучою і захланною, як і братова. Не мала наміру втрачати родове майно. Тому домагалася, аби шлюб її молодшого брата визнали недійсним. У 1677 році подала позов на Агнішку до трибуналу в Любліні. Заявила, що відповідачка народилася не в Магнатському палаці Зборовських, а в хлопській хаті, що не могла бути жінкою Войцех або попередньо укладала шлюби, і що її чоловік живе і досі. Судова тяганина тривала 4 роки. Сторони змагалися у підступних хитрощах, підкупах, наданні неправдивих показань продажними свідками. Вироки Люблінського коронного трибуналу переходили до історії, легенд, анекдотів. Суди були корумповані, справедливість у їхніх вироках скидалась на фарс. Найвідоміші поети тієї епохи – Опалінський, Потоцький, Морштинови – неодноразово у своїх творах піддавали нищівній критиці маршалків трибуналу, суддів та повірених. Важко встановити, скільки коштував Анні Барбарі Шембековій Люблінський процес. Агнєшка, зрештою, теж не шкодувала грошей для підкупу свідків. Утім, можна її зрозуміти, боронила передовсім інтереси свого дитяти, в жилах якого текла кров Рупнєвських. Тим часом доля небожа була Анні Барбарі абсолютно байдужа. Агнєшка вперто боролась, вміло атакувала або відступала для оборони. А з допомогою поспішив до неї її черговий муж. Ставним староста Луківський Казімєш Домашевський, гербу не чуя, син каштеляна Люблінського Станіслава. Казімєш Маліновський звертає увагу на винахідливість та заповзятість молодого королівського ротмістра, який уже за кілька літ стане сенатором Речі Посполитої. Можливо, саме за його порадою зумів дістатись до представників бокової гілки року Зборовських, Мілевських і спокусити їх якоюсь кругленькою сумою, поза як погодили стати перед трибуналом і свідчити.
переконували заповзято, що Агнішка Олександра достеменно є дочкою Зборовського, а свої свідчення підтвердили присягою і сфальшованими документами. Одначе Шембековій, як уже було сказано, не бракувало також упертої наполегливості та сприту. Зуміла припровадити до трибуналу віднайденого козака Скальбушової, першого чоловіка своєї братової. Відповідачка заперечила, заявивши, що козака Заторського давно повісили за розбій. Важко довести, чи була то неправда, чи це були тривожні, людські долі непевні. Старостисі Шембековій не бракувало також істинно диявольських замислів. Вдалася до зіткнення відповідачки з названою нею матір'ю – вдовою по Зборовському. То був найдраматичніший момент у судовому процесі. Свідок Шембекової, названа мати, доводила, що не була родителькою Олександри. Переконувала також, що Зборовський ніколи не брав шлюб з Копцівною, а тільки з нею, Домарецькою. При тих зізнаннях відкрилась фальшивість свідчень, підкуплених Зборовських-Мілевських. Земля горіла Агнєшці Олександрі під ногами. Кинулась до одного з люблінських кляшторів. Сховалася у його стінах, постриглася в монашки і так могла уникнути кари. Але Шембекова палала бажанням помститись. Вдалося їй навіть підкупити чоловіка Агнєшки, отого підступного і нещадного Домашевського. Під якимось правдоподібним приводом він викликав дружину з обителі і видав її трибунальським жовнірам. Було їй присуджено кару – відірвати груди кліщами, а потім стяти голову. І той вирок Люблінського трибуналу під орудою Пьотра Опалінського, воєводи Тенджинського, а також маршалка Журавського в ролі 1681-го на ній було виконано. Виконання вироку було видовиськом публічним. Стовпище витріщак та роззяв згромадились біля ешафоту. Заможні прибульці споглядали його із зарезервованих покоїв з видом на місце страти. Панянки не мліли, солі для повернення до свідомості не потребували. Ніхто ще в ті часи подібних розправ не називав жорстокими чи варварськими. Меч упав на красиву шию авантюрниці. Життя Люблінської Венери скінчилося, перейшовши до історії та легенди. Поети надихнулися і створили вірші, які ще сьогодні спонукають замислитись над минулими діяннями і складністю людської натури. Домашевський порахував гроші. Шембекова могла втішатись відвойованим майном. Історія існувалась далі. Творили її незвичайні люди і прості злочинці, шляхетні мужі і віроломні жони, красиві духом особистості і негідники. І так є донині. Жанна д'Арк з Нант-Венша. Маріанна, селянська дочка з Ланцюхова, що поблизу Любліна, була спалена на вогнищі. Сталося це в Любліні десь у 17 столітті. За звинуваченням у чарах, у Любліні вогнища, на яких палили жінок, визнаних чаклунками, розкладали чимало разів. Але треба зауважити, що значно охочіше вишукували відьом в інших регіонах Польщі. Набагато більше було їх піддано вогню у Великопольщі та на Помор'ї. І все ж кілька люблінських вироків, винесених за чарування, відбувалися в історії та легендах. Спалення Маріанни не надихнуло потомків, аби у віршах, поемах, повістях прославити її вчинки та відвагу. Звинувачені у здатності вводити в оману і страшна смерть уподібнили цю дівчину до Жанни д'Арк. Але посмертна слава увінчує тільки героїчні діяння Жанни, канонізованої 1920 року. Про Маріанну ніколи не говорилось, як про народну героїню. Її дії не вписано до реєстру народних заслуг. Слід про неї зостався лише в уривках легенд. Ясна річ, нікому й на думку не спало, що її можна вознести на вівтар. Але в своєму житті вона зуміла вирізнитись великим гартом духу, енергією, винахідливістю, здатністю до боротьби. Оголосила себе воїном та ватажком у тяжку годину, коли її околицями загрожували татари. Жанна д'Арк з'явилась на політичному і воєнному горизонті Франції, коли столітня війна наближалася до розв'язки на користь Англії.
Про подвиг Жанни, яку названо «Орлеанською дівою», створено багато літературних творів. Її то славили в одних поемах, в драмах, операх, то висміювали в інших. У частині першої історичної драми великого Шекспіра Генріх VI її зображено як чаклунку, виродка і розпусницю. Так само героїчно-комічна поема Вольтера подає іронічний образ орлеанської діви. У фільмі за п'єсою Жана Ануя «Жайворонок», який демонструвався польським телебаченням весною 2000 року, вона постає як незламна, глибоко переконана у своїй правоті, відважна у боях, але покірна Богові особистість. У багатьох творах, а також уже згаданому, висвітлюється той факт, що вона ще з дитинства чула голоси святих патронів її околиць – Архангела Міхаїла, Святої Катерини і Святої Маргарити. Жанна д'Арк – неосвічена селянська дівчина з Домремі, невеликого села у широкій долині річки Мес, глибоко вірила, що її місія – оборона Франції 1429 року. Вона, перевдягнута в чоловіче вбрання, зуміла пробратись до дофіна Шарля, сина спадкоємця французького короля Шарля VI. До наступника трону прибула після 11-денного переходу через край, зайнятий ворогом. Попри нехідь придворних посприяти їй, зуміла домогтись аудієнції. Молодому королеві освідчила, що є посланницею Бога і не заспокоїться, доки не прийде з поміччю Орлеану. Не побоялась, що її армія нечисленна. Надихнула вояків до боротьби, звільнила Орлеан і розгромила англійців під Пати. На жаль, кілька місяців пізніше потрапила до рук своїх ворогів. Підступом схопили її бургундці і продали англійцям. Звинувачену у чарах, розпусті та блюзнірстві поставили перед інквізиторським судом у Руані. На вогнищі спалили 30 травня 1431 року. Маріанна Зелянцюхова згуртувала мешканців ближніх сіл у простолюдне ополчення, яке, озброївшись вилами та косами, дало рішучу відсіч татарській навалі. Це польське село лежить у верхів'ї широкої заплави ріки Вепш, неподалік Лепчної та Пухачова, на відстані не більше 30 кілометрів від Любліна. У Ленчні, Пухачові, як і в Ланцюхові, було у давнину замкові укріплення. Сліду по них не зосталось. У географічному словнику Королівства Польського 1880-й зазначено існування трьох островів серед річкових заплав, один з яких називається Окопи. Це не що інше, як залишки давніх шанців. Нині вони та місцеві повідки свідкують, що там тримала оборону Маріанна зі своїми відважними воїнами. Вигнання татар сільською людністю – річ відома, хоч такі перемоги здобувались не надто часто. Траплялося, що у протистоянні з татарами селяни або міщани займали позиції перед селом чи містечком і вогнем з мушкетів або стрілами з луки відлякували ворога. Метою загарбницьких походів ординців на Польщу було не здобуття військових перемог, а передовсім загарбання здобичі та ясиру. Проте вони обминали села, де натикались на будь-який опір. До історії увійшла хоча б завитяжна оборона села Новосельце, що знаходиться межі Пшеворськом і Ланцутом. Це якраз та місцевість, де кілька віків пізніше, у 1936 році, діячі Народної партії вручили славну петицію Ридзу Сміглому. А в 17 столітті Міхал Пиш, місцевий війт і колишній жовнір Жулкевського, закликавши мешканців до зброї, успішно керував обороною села. Траплялося й таке. Селяни, охоплені духом боротьби, кидалися в погоню за нападниками, які втікали. І це було вже з погляду оборонного мистецтва помилковим. Татари вертались і у відкритому полі розносили на шаблях своїх недавніх переможців. Татарські орди багато віків гарцювали по Люблінщині. Наїзд 1341 року закінчився спаленням і пограбуванням Любліна.
Король Казимир Великий розпорядився звести довкола міста оборонні мури. З того часу татари вже не штурмували місто, але ближні села та містечка плюндрували ще не раз. 1672 року для свого грабіжницького походу обрали Люблінські землі. Ворожі загони несподівано, як подають літописці, пішли навалою на Щебжечин і вчинили в тій місцевості чимале спустошення. Вершники підступили до Пухачова, намагались взяти замок, але після невдалої атаки повернули назад. Чи саме тоді атакували й Ланцюхов? Важко це встановити. Можливо, тоді, а можливо, кілька літ раніше чи пізніше. Хронікарі виявились надиво байдужими до тієї перемоги. Оборона перейшла тільки, як і її завитяжна організаторка, до народної легенди. В оповідках Снадвепша йдеться про гард духу Маріанни, про її талант ватажка, уміння повести за собою. Діва Зланцюхова, за переказами народних знавців тієї теми, мов досвідчений офіцер, давала команди, а підлеглі слухняно їх виконували. Керувала ж, напевне, невеликим загоном, згуртованим із селян та ремісників, бо мало ймовірно, щоб знайшла військову підтримку від оборонців замку. Фортеці також загрожувала небезпека, а на збіднення своїх сил не погодився б жоден командир. Можливо, це вона розпорядилась насипати вали і вирити окопи, існування яких занотував автор цінного географічного словника. Не дозволила вона також кидатися в погоню за відступаючими. Інстинкт жовніра підказував мужній захисниці залишатись на чатах. Не бракувало в нашій історії незвичайних жінок. Анна Дорота Хшановська зблиснула стійкістю та відвагою в час двотижневої облоги турками Теребовлі в 1675 році. Своєю одержимістю та безприкладною відвагою вона пробудила лицарський дух в гарнізонній фортеці. Додала оборонцям воєнного запалу. Турки відмовились від штурму. Анні Дороті було встановлено у Тереблові пам'ятник, а з плином літ увічнили її на своїх полотнах Смуглевич і Лессер. Маріанну Зланцюхова спалено на вогнищі як чародійницю. Ця історія добре знана в околицях цієї місцевості. У Державному архіві Любліна знаходяться цікаві документальні акти про злочинців. Практика давніх судів показує, що жінок у минулі віки судили за крадіжку, убивство чоловіка, аборт, зневажання прісної обладки для причастя, релігійну профанацію і, врешті, за чари. Присуди бували суворі, надзвичайно суворі. Суди виносили вирок покарати різками, вигнати з села чи міста, спалити у вогні, відтяти голову мечем або сокирою. Але люблінські документи збереглися не повністю. У них лише повідомлення про розправи, здійснені у 1554-1675 роках. Немає серед них справи Маріанни Зланцюхова. Либонь вона боронила село перед 1554 роком, а може після 1675-го. Щоб знайти відповідь, чи хоча б спробувати її відшукати, треба прислухатись до народних переказів. Маріанну без недомовок називають чародійницею. Одначе в жодній Бувальщині немає згадки, що Ланцюхов оборонила чаклунка. Цю місцевість її жителів оборонила, як подають народні оповідачі та місцеві філософи, Знадвепша – жінка, котра пізніше стала чародійкою. Жодного села чи хутора у верхів'ї ріки Вепш не оминули війни, епідемії, пожежі. Перед Ланцюховим, обабіч шляху, що веде до Ленчної, стоїть великий, почорнілий від часу хрест з ледь помітним написом. «От вогню війни та голоду збережи нас, Боже!» Встановлено його років сотню тому, а може й давніше. Каплички святих покровителів тих околиць, як і хрести, люди встановлювали віддавна. Іноді без написів, бо ті, хто закладав та зводив їх, були з простолюду і часто густо не вміли ні писати, ні читати. Народною легендою захопився польський письменник Ян Добрачинський 1910-1994.
Цей ще перед небагатьма роками надзвичайно популярний в Україні романіст не має тепер визнання. Читачі, або вірніше сказати, впливові у Польщі критики, нагадують йому про активну діяльність під час війни на посаді керівника патріотичним рухом відродження, що його так не полюбляє суспільство. Приречений на забуття, письменник має у своєму доробку 86 книг, у тому числі кілька, якщо не кільканадцять, знаменитих романів, перекладених багатьма іноземними мовами. Добрачинський народився у Варшаві. В роках 1935-1938 перебував у Любліні, працював спершу в міжкомунікальному союзі суспільної опіки, а потім викладав у Люблінському католицькому університеті, співпрацював з університетським щомісячником, зумів добре вивчити Люблін та його околиці, тож дії у його перших прозових творах зазвичай точились на Люблінській землі. З Люблінщиною тісно пов'язаний історичний роман «Два вогнища», оснований на подіях першої половини XVII століття. Вогнище було розпалено для Яна Гуса і Жанни Дарк. Свідком смерті тих двох героїв, як і подає Добрачинський, був польський рицар Болеслав Напора, учасник гусиських і франко-англійських воєн. Після прибуття до Польщі доля вивела його на шлях до Любліна. Був це стрункий композиційний задум. Автор планував, що в тому місці герой твору побачить третє вогнище з охопленою полум'ям героїною, польською Жанною Дарк, надвепшанською дівою. Був намір дати романові назву «Три вогнища». Письменник охоче неодноразово про те говорив у приватних розмовах та під час авторських зустрічей. З яких причин твір залишився вкороченим та ще зі скромнішою назвою? Що ж, створювався він у воєнний час. Автор був відрізаний від будь-яких архівних документів. Добрачинський, як поважний документаліст, не мав наміру збагачувати історичний роман оповідками з простонароддя. Однак не виключено, що романіст зорієнтувався. Дівчина з Ланцюхова могла спалахнути в вогні через століття, чи навіть більше після того, як вигасли ті два вогнища у Парижі та Празі. Така часова різниця руйнувала концепцію розширеного роману про три страти, споглядачем яких мав бути польський рицар Боліслав. Добрачинський – не єдиний письменник, який захопився легендою про діву з Надвепша. Народний міф про героїню був без сумніву живий і в передвоєнному Любліні. Хто знає, може, у старих люблінських газетах знайшлися б цікаві для нас розповіді. Варто також нагадати, що подорожі слідами сільської героїні здійснили Чехович і Мадей. Антоні Мадей, 1899-1989, поет, уродженець Жершовщини, перебував у Любліні з 1921 до 1939 року. Після війни не мав легкого життя, був на 7 років засуджений як ворог суспільного ладу. Цензура ПНР прирекла його на забуття, на багато літ позбавила можливості працювати, тож він заледве зводив кінці з кінцями. Але був активним співучасником літературного життя і співтворцем поетичного відродження у передвоєнному Любліні. Місці Себастьяна Кльоновича. Забутий поет є автором вірша «Жанна Дарк». Немає сумнівів, що натхнення для створення цієї поезії Мадей черпав не лише з прочитаних книг чи оглянутих картин, а більшою мірою живої історії регіону, почутої на Люблінщині від народних оповідачів, яких зустрічав у верхів'ї Вепша. 1987 року поет, маючи вже за плечима 88 літ, приїхав до Любліна і в літературному музеї імені Юзефа Чаховича отримав з рук воєводи відзнаку за заслуги перед Люблінщиною. Після авторського вечора у вузькому колі зацікавлених осіб поет розповідав і про дружні стосунки з Чаховичем, і про їхні спільні походи слідами народної героїні з Надвепша. Чахович, за розповідями Мадея, виношував намір створити драму, вирогідну на взір Шекспіра, про боротьбу простої дівчини з навалою ворогів. Передчасна смерть знівечила ті оригінальні плани. Про люблінську діву залишився тільки вірш Мадея та спогади про ненаписану драму його видатного колеги. Візьмемо аргументи з іншої сфери – з малярства. Ян Матейко, як відомо, творив картини на ґрунті вітчизняних подій, з гордістю прославляв народні звитяги.
Але наш маестро є також автором полотна «Орлеанська діва». Звідки ж виникла така тема? Відповідь може прийти і після певного дослідження. У 1869 році 31-річний митець закінчив картину «Люблінська унія». Перш ніж узяти за якийсь твір, Матейко завжди уважно вивчав матеріали, що стосувались творчого задуму, тому на згаданому нами полотні достовірно зобразив історичні постаті тієї епохи. Художник, що теж варто підкреслити, побажав доповнити твір якоюсь люблінською родзинкою. І доповнив. Проте не зовсім вдало. За вікном, зображеним на картині, можна розгледіти контури тринітарської вежі. Вежа, ясна річ, існувала в часи Матейка, але не було її в пору укладання унії. Рідко вдається підловити Матейка на помилці, та все ж певні невідповідності на картинах майстра можна завважити. Але можна висунувати припущення, що Люблін не був Янові Матейці чужим. Полотно під назвою «Діва з Ланцюхова» або «Діва з Надвепша» безсумнівно чудово вписувалося б у Матейків цикл «Історія цивілізації в Польщі». Орлеанська діва не належить до жодного циклу. Задум змалювання Жанни д'Арк зродився на схилку життя. Звернувся тоді до Вітольда Урбанського, найбільш знаного і шанованого люблінського живописця другої половини XIX століття, визнаного портретиста, який малював для ряду видань, з проханням надіслати йому ескіз, який відтворював би святу ружу з Ліми. Цей портрет святої особи від XVII століття висів і знаходиться там донині в костелі святого Домініка, у каплиці Корчмінських, і, як повістує легенда, насправді зображує Маріанну з Ланцюхова, спалену у вогні. Матейко чітко означив свої цілі та завдання, попередньо мовивши: «Я не малюю духів, а тіла». Цей відомий вислів підтверджував засади, що майстер понад усе цінував конкретику і деталі. Лист від Урбановського або не надійшов, або його ескізи не задовольнили художника, бо незабаром звернувся до французів з проханням про автентичний портрет героїні. Французи, будучи не втім ябиті, справу не проспали, без зволікання надіслали портрет. Маестро, який не звик надовго відкладати працю, цілий місяць не випускав пензля з рук. Тепер картина «Орлеанська діва» прикрашає галерею Народного музею в Познані. У Любліні навіть не хочуть задуматись, яке полотно могло б уславити історію їхнього міста і регіону. Що ж, було, мовляв, та спливло. Тепер, аби відтворити життя польської Жанни д'Арк з Надвепша, треба визнати лінивство люблянських митців, послатись на забуті просьби майстрів, на втрачені літа, запелюжені ескізи, зневажені зображення святих. Діяння Маріанни, дівчини з народу, залишаються і досі темною темою надвепшанських легенд. Часом забарвить їх той чи інший оповідач, додасть забутій героїні якусь дещицю підступних грішків. Забуття, одначе, підпали всі її провини, правдиві, а може й вигадані, за які їй довелось зазнати найсуворішої кари. І королі кохають. Найромантичніше польське кохання – це гаряче почуття короля Яна Собеського до його дружини Марисеньки. Ян Собеський, 1629-1696, король Польщі, неперевершений командувач, користувався любов'ю усіх поляків. Він донині вважається найпопулярнішим правителем. Майбутній король навчався у Краківській академії – найкращому польському вищому навчальному закладі, заснованому 1364 року королем Казимиром Великим. Після студії здійснив подорож по Європі, побував у Німеччині, Франції, Нідерландах, Англії. Подорожувати почав, як бачимо, на заході Європи, а життя його збігло у воюванні на півночі та сході. Боровся зі шведами, москвитами, турками, татарами. Походив з войовничого роду, його батько Якуб був воєводою Бельським і Руським. Народився майбутній король в Одеську над Ліберією, притокою Стиру, на терені нинішнього Кам'янко-Бузького району Львівської області. Обдарований,
вольовий і витривалий, звершував свою військову кар'єру спочатку коронним маршалом, потім польним гетьманом і, накінець, великим коронним гетьманом. 1673 року отримав велику перемогу над турками під Хотином над Дністром, що в Чернівецькій області. Військові успіхи торували йому дорогу до трону, бо в Польщі 16 століття не було засад династичної сукцесії. Вибори монарха здійснювались шляхтою під час так званих вільних виборів. Коронація Собеського на короля відбулася 1676 року. Тоді ж було покладено корону і на голову його коханої дружини – Марисеньки. Жона короля була француженкою. Належить одразу додати, що полякам завжди подобались жінки з Франції. Незайве буде нагадати, що і французам були до душі польки. Один з найпоширеніших польських романів – історія любові французького імператора Наполеона Бонапарта і графині Марії Валевської. Шлюбом закінчилось кохання видатного французького романіста Оноре де Бальзака і польської княгині Евеліни Ганської. Французька княжна Марія Людвіга Гонзага де Неверс була дружиною двох польських королів – Владислава IV Вази 1595-1648 і Яна Казимира 1609-1672, брата короля Владислава. Княжна Гонзага, маючи незвичайний план поширення французької присутності у Польщі, забрала сюди гурт французьких панянок, не конче заможних, але з хороших родин. Що поляки французок любили, то не дозволяли їм довго залишатись незаміжніми. Серед тих панянок була малолітня Марія Казиміра Даркен. Минув час, і гарною панною зацікавився воєвода Ян Замойський, один з найбагатших і найвпливовіших польських панів. Шлюб з магнатом відбувся 1658 року. Літописці занотували, що вино на весіллі виночерпії подавали з 300 бочок. А молодий так зморився вином, що першу шлюбну ніч провів, і це теж зазначено історіографом, на килимі обіч ліжка молодої. Замойський, про якого повідають, що то був п'яниця, негідник і гультяй, не цікавився молодою дружиною. Що ж, перед шлюбом мав гарем сільських дівчат. На пору одруження з юною француженкою стратив інтерес до прекрасної статі. Але дружиною воєводи зацікавився сусіда Замойського, молодий гетьман Ян Собеський. Маєтки Собеського підлюбленим межували з володіннями Замойського, пана у Замості. Зустрілись, одначе, не влюблені ні в Замості, а в Варшаві, в королівському дворі Яна Казимира і Людвігі Марії. Належить зауважити, що в Польщі ім'я Марія призначалося тільки для Матері Божої – Богородиці. Княжна французька і королева польська Марія Людвіга Гонзага мусила змінити послідовність імен. Отже, у Польщі називалась Людвіга Марія. Так само Марія Казиміра д'Аркен-Замойська стала іменуватись не Марією, а Марисенькою. 26-літній гетьман подобався жінкам. Інтерес до них теж проявляв. Був рослий, пристойний, інтелігентний і допитливий. Коли вирушав на війну, попрощався з дружиною воєводи і урочисто поклявся писати до неї листи. І слова свого дотримав. Любив писати і робив це охоче. Загостреним гусячим пером, умоченим в чорнило, мережив аркуші зграбно, без закреслень. Бувало, що по кілька послань упродовж доби писав цікаво і дотепно польською мовою. Але оскільки адресатка була француженкою, охоче заплітав до кореспонденції французькі вирази та звороти, спольщував французькі слова. Отримував листи, писані французькою. Очевидно, що не були призначені для публікації, але щасливо збереглися – з руками їх було оприлюднено, стали захоплюючою лекторою. З часом у переписці 26-літній автор послань і заміжня сусідка почали користуватись своїм шифром. Відтак лист називається «конфітюр», «помаранчі» означають «кохання», а слово «порозуміння» – «розлучення». Завдяки цьому листуванню стали коханками, а пізніше – подружжям. Розлучення з воєводою Замойським виявилось непотрібним, бо пан воєвода небагом попрощався з білим світом.
Закохані молодята не зволікали зі шлюбом. Гетьман проводив удома небагато часу. 17 століття – пора тривожна. На Східну та Центральну Європу сунули татарські орди і турецькі армії. Впадав у дім, як огню захопити. Але часу не гайнував. Марисенька 13 разів вагітніла. Щоправда, до зрілого віку дожило тільки четверо потомків. У 1676 році, як уже мовилось, дійшло до вибору Собеського, улюбленого польського гетьмана, переможця над турками і татарами, на короля. Але і тоді вдома був нечастим гостем. А коли вже бував, то полюбляв садити дерева, цікавився мистецтвом, купляв художні полотна і різьблення, зводив палаци. Найкрасивіший у стилі бароко збудував поблизу Варшави, у Віленові. Будучи королем, не відкладав пера, бо тужив за коханою дружиною. Його почуття не пригасали, а навіть навпаки, палахкотіли щораз жаркіше. Його королівські послання бували ще довші, пристрасніші, хоч не уникав описів природи, ворожих військ, неповторних яскравих вражень і звичайних побутових подій, а також характеристики людей свого оточення. Листи зачудовують композицією, стилістикою, багатством мови, виточеними метафорами та порівняннями, містять багато інтимних зізнань. Ось один з них закінчується запевненням, що чоловік не забуває поцілувати мільйон разів усіх красот і приваб найулюбленішого тілечка. Король найбільшу звитягу отримав 1683 року, коли під Відним переміг турецьку армію. В ту епоху Туреччина, пануючи над половиною Європи, прагла підкорити Австрію. Та під узятим облогу Відним турецьку військову потугу було стерто на порох польськими гусарами, славними кіннотниками з металевими крилами на плечах. До польських рук потрапив турецький образ разом з наметами візира. Саме в тому наметі 13 вересня 1863 року зродився найвідоміший лист, що починався словами «Прийшов, побачив, Бог переміг». Була це парафраза славетного листа Юлія Цезаря, який про одну з виграних битв повідомляв словами «Прийшов, побачив, переміг». Листи не призначалися для публікації, але той, написаний у наметі візира, було перекладено і опубліковано в Англії, Австрії, Франції, Іспанії, Німеччині та Італії. І тільки у ХХ столітті листування королівської подорожньої пари з'явилось друком і одразу стало улюбленою лекторою поляків. Листи визнано шедеврами ставропольського епістолярного мистецтва. Королівське послання з-під Відня втрапило до рук адресатки за добу. Ніколи, ні раніше, ні пізніше, жодна кореспонденція на цім шляху не доставлялась так швидко. Услід за ним прибули до Польщі турецькі трофеї, серед яких і намет візира. Королева розпорядилась розкласти їх на луках біля палацу, як спонувала полякам та іноземцям. «Я теж люблю листи, написав їх чимало, хоча любов, не зізнаюсь, не було надто багато». Отримував немало і незвичайних листів. Один з них надіслала мила особа з невеликого села Пілляшковиці, давнього володіння Собеського. «Вкладаю до конверта», – писала вона, – «листок з липи, під якої свої надзвичайні листи писав до Марисеньки Ян Собеський. Листя того дерева було свідком його великого почуття, тож нехай цей липовий листочок не дозволить забути про моє почування. Зберігаю його донині». Люблін і місто Презент. Почнемо від Сандомира, красивого старого міста на шляху Люблін-Краків. Марина Мнішек, 1588-1614, дочка сандомирського воєводи, була гарна, одважна й амбітна. Може, навіть шалена, але досягла у своєму житті немало, стала царицею Росії. Написано про неї багато, проте жоден з авторів, польських чи російських, не висловлювався зичливо. Була пройдисвідкою, але мене інтригують жінки непересічні, сповнені темпераменту, готові змагатися з цілим світом. Тому я беруся сказати кілька теплих слів про Марину царицю. 1604 року в житті 16-літньої Марини з'явився якийсь Гришка Отреп'єв, що видавав себе за Дмитрія, сина Івана Грозного, дивом врятованого від смерті. І треба сказати, що втрапив за доброю адресою. Батько Марини,
Сандомирський воєвода, на ту пору староста в Самборі, теж був наділений непомірно буйними амбіціями. Тож прибулець з царськими пориваннями був для Мнішика особою пожаданою. Відтепер у житті Сандомирського воєводи накреслювалася нова ціль. Він запрагнув стати тестем царя. І мети своєї таки досягне. У Кракові відбудеться шлюб Марини Мнішик з правителем Росії в католицькому обряді, а в Москві – у православнім. Так дочка Мнішика, єдина з полячок, стає царицею. На жаль, Дмитрій Самозванець не натішився короною. Його вбили, а царицю запроторили до тюрми. Батько, гордовитий Мнішик, не втрачав резону. Ув'язнену доньку мав не інакше, як за царицю. Так само і Марина не губила завзяття. Тож, як це дотепно занотовано в знаменитій енциклопедії «Оргель Бранда» 1868 року, в'язницю покинула в одній нічній сорочці. Після тюрми батька і дочку продовжували тримати в Москві під вартою. Її горді слова, проказані в ту пору, звучали так. «Визнана раз за царицю цієї землі, ніколи бути неї не перестану. І той, хто запрагне позбавити мене корони, мусить попередньо позбавити життя». Жадала влади, прагла царювати, і таки надійшли її дні, щоправда важкі, але надійшли. В її житті, а отже в історії Росії, з'явився новий самозванець. Видавав себе за вбитого Дмитрія. На жаль, бридкий був та вайлуватий, як свідчать літописці, але готовий на все – на трон і на шибеницю. Він, тут знову треба послатись на літописців, таки зайняв місце на троні і в ліжку Марини. Не одразу, щоправда, не одразу. Спочатку жили, як брат із сестрою. Мнішик і його дочка досконало відали, що цей, котрий видає себе за замордованого Дмитрія, то негідник з негідників. Одне слово Марини, і його повісили б на гілляці. Втім, не послала його на ешафот, казала на трон, а ще на своє ліжко. У згадуваній уже енциклопедії записано чітко, що переступив поріг її спальні лише після потаємного вінчання. Часи ставали дедалі тривожніші. У війну з Росією вступив Зигмунд III. Польський король, що тут приховувати, теж зажадав російської корони. Справи вже Дмитрія II повернули на зле. Зигмунд III зі свого боку найрадше послав би цю парочку авантюрників Марину і її чоловіка Лжедмитрія II до самого дідька. Але де мав його шукати? Поки що вирішив офірувати пройдам – Самбір або Гродно. Така пропозиція могла б щасливити багатьох жінок, але не Марину. І відповіла з погордою, що його королівській милості подарує Варшаву, а якщо замало, то докладе Люблін. Чому саме Люблін? Тут можна застановитися. Але про це за хвилину. Вояцький дух виявився їй не чужий. За останні літа, завсіди убрана по-чоловічому, часто густо наражаючись на небезпеку, викликала подивування і навіть прихильність війська. Не зламалася, коли замордували Лжедмитрія II. Імпонувала чоловікам, будила в них пристрасть та відвагу. Стала дружиною, чи може тільки коханкою, козацького отамана Заруцького. Після недалої спроби перевороту знову була ув'язнена, а смерть прийняла через утоплення. Пустили її під лід прибічники наступного царя – Михайла Романова. Бурхливими діяннями російської цариці – Сандомирським родоводом зацікавилися польські письменники і драматурги. Юзеф Кожаньовський створив твір «Дмитро й Марія» 1828. Юзеф Шуйський «Марина Мнішик» 1878. Попередньо в Росії з'явилася друком драма Олександра Пушкіна «Борис Годунов» 1825. А з плином часу композитор Модест Мусоргський створив одноіменну оперу. Народні легенди повідають, що Дмитрія Самозванця привела на світ і покинула вродлива лісовичка з підлюблення. Ім'я її невідоме, до якої гарячою пристрастю запалав у ніч після полювання польський король Стефан Баторій. Самозванець за тією легендою мав у собі королівську кров. Про ту легенду, а може й правдиву історію, мусила чути й Марина Мнішик, бо ж виразно прорекла королю, що офірує йому Люблін. Мусила, виходить, почувати себе повелителькою Любліна.
Кльоновець, рогоносець і коханець. Кохановський, вістує легенда, помер у Люблінському коронному трибуналі на руках у Себастіана Фабіана Кльоновиця, званого колись Кльоновичем, а також Ацернусом. Сучасники Кохановського подають різні дати його смерті. Анджей Шасецький, поет, живий свідок трагедії в трибуналі, днем смерті колеги назвав 20 серпня. Кльоновець, який теж був, як мовиться, наочним свідком, вказав 16-й день того ж місяця. А в красивому костьолі у Зволені, де спочивав прах майстра Яна Кохановського, на надгробній плиті видніється вирізблена в чорному мармурі дата – 22 серпня. Чергова легенда оприлюднена послідовниками романтизму. Наприклад, Яном Захарієсевичем 1825-1906 в оповіданні «Двоє лютністів» стверджує, що Кохановський на ложі смерті учинив Кльоновиця спадкоємцем своєї лютні. Кльоновець, коли умирав Кохановський, мав якихось 35 чи 40 літ і послідовно підіймався вверх щаблями кар'єри як урядової, так і літературної. На зразок багатьох ренесансних авторів під своїми віршами вміщував латинський псевдонім. Народився майбутній поет близько 1550 року в сім'ї Яна Кльона, власника фільварку і млина у великопольських Сульмежицях. З плином літ гордіним краяни за славу здобуту в Любліні поставили йому пам'ятник, який можна оглядати й донині. У самому Любліні не зведеному йому обеліска. Лише у 1952-1990 роках була на Старувці вулиця Кльоновиця. Назва ця запала в пам'ять, тож автор фліза для любліян залишиться, напевно, повік віків Кльоновицем, якщо б навіть були надані беззаперечні докази, що справжнє його прізвище звучить Кльонович. З усіх людських рис цей митець найбільше цінував працьовитість. Закликом трудитися доскону пристрасно доводив, що справжня шляхетність повинна оздоблюватись працею, а не походженням. Громив у дживади розглядащілої і підлої шляхти, євреїв-лихварів, не щадив також і духовенства. Викривальної і менторської пасії не притлумив, чи краще сказати, не задушив у собі під час написання Юдиного Капшука. Ця сатирична поема швидко здобула неабияку славу. Опромінила її також і легенда. Уперший твір був опублікований 1600 року в Кракові, а протягом найближчих 5 літ витримав ще 5 видань. Повна назва звучала так – «Юдин Капшук» або «Погано засвоєна наука». У творах поета можна прослідковувати дуже особистісні акценти. В Капшуку з особливою пристрастю, а то й з неприхованим гнівом, описує перелюбника. Баболюб позичає в лиса хитрого шкуру. Тож чекай, що тебе він підступно обдурить. Видно, як нечистивцю жадається блуду – за чужими жінками водить оком повсюди. Все шукає поганець паній файних, розкішних, і доглянутих гарно, і привабних та пишних. Гляньте, чуб на помаді підкручує вуса. Перед дзеркалом вчиться, як вести у спокусу. Чоловіка негідні всі ті миги моргання. Пустослів'я листиве, охкання та зітхання. Ось припав у цілунку до руки молодиці – не соромиться люду, Бога теж не боїться. А для справ своїх темних він під'юдників має. Сам же рідко що просить, все частіше вимагає. Часом муж неборака в себе в домі пригріє у такого негідника, хитрого змія. Набір синонімів для змалювання спокусника просто вражаючий. Полюбовник – це розпусник, хтивий сластолюбець, ловелас, доресвіт, очманілий бабій, недотепа, залицяльник, молокосос, молодчик, негідник, обманщик, баболюб, нікчема, пройди світ, щур, стерв'ятник, хитрий змій. Але нема чого дивуватися. Кльоновець увічнений в літературі як незрівнянний рогоносець. Роги прилаштувала йому дружина Агнєшка, дочка продавця коралів із солом'яного ринку. Про ту жадливу забав і грошей Агнєшку, яка була сущою карою для поета-ідеаліста,
захоплено писав згадуваний вже Ян Захіріясевич. Сам він цієї любовної авантюри не видумав. Про невдалий шлюб віршотворця з фривольною особою прочитав у творі Шимона Старовольського 1578-1656 «Сотня польських письменників». Старовольський залишив про Кльоновиця таку розповідь. Він другий, я так повім, Насо Сармацький. Такий мав природжений талант до творення поезії, що коли хотів щось виразити рідною мовою, все висловлював віршем. Мав таку надзвичайну здібність для творчої побудови в часі і просторі, таку силу художнього вираження, що, на думку багатьох, володів не тільки талантом, притаманним нашому століттю і нашому краєві, а це був геній, рівний стародавнім письменникам, навіть самому Овідію. У Краківській академії отримав відзнаку за літературну творчість і знання польської літератури. З часом одружився в Любліні, але шлюб його був не надто щасливим. Отримав посаду судового писаря і бургомістра. Внаслідок марнотратства своєї дружини на старість опинився у великій біді. 1608 року від Різдва Христового без жалю закінчив життя у притулку у віці 57 літ. Старовольський, проповідник, поет, географ та історик, набагато молодший від Кльоновиця, чував, напевне, про подружню недолю поета, тож не втримався і поклав кілька пікантних оповідок про його шлюб майже свої вірші. Плітки, а то й глузливі подробиці життя поета-бургомістра стали з роками популярною літературною темою. Владислав Сирокомля, 1832-1862, перекладач Роксолянії, пригадав Тарапати Кльоновиця в оповіданні «Загибель Ацерна». Письменниця і поетка Северина Прушакова-Духінська з родини Жуховських 1815-1905 озвучила у Варшавській бібліотеці поему «Себастьян Кльоновиць». Вінцент Рапацький 1840-1942, популярний свого часу драматург і актор, вирішив ще більше збагатити бурхливі діяння з життя бургомістра. Події його драми «Ацернус» припадають на час наїзду на Люблін Станіслава Стадніцького, прозваного «Ланцуцьким дияволом». Рапацький побудував інтригу на зрадницьких вчинках жінки Кльоновиця, яка буцімто викрала ключі від міських брам, впустила до Любліна Стадніцького і стала його коханкою. В інших оповіданнях на коханцях Тивої Агнішки витворено якогось Мельхіора Злотнічку. Жодному левеласові тої епохи не присвячено стільки місця в літературі 19-20 століть. Він – це люблінський відчайдух, який мусив закінчити чи то в темниці, чи під катівським мечем, бо правосуддя перелюбникам, особливо з найнижчих верств, аж ніяк не потурало. Наперекір прізвищу, яке співзвучне з якимось бідаком, злидним, був, як то кажуть, хлоп хоч куди. Не вагався, щоб повтішатися привабами Агнішки на її подружньому ложі. Застав одного разу Кльоновиць у своїх покоях голісінького залютника. Схопив шпагу, але не мав одваги проколоти бабія. А той, хоч і голяка, а зумів таки схопити рушницю, і тоді втечею мусив рятувати вже сам поет. Дануту Беньковську нітрохи не зворушило читання Юдиного Капшука. Не пройнялася жалем до поета з приводу невірності його жени. У своїй повісті «Щасливе життя Себастьяна Кльоновиця» створила зовсім інший образ Ацернуса. Змалювала його завзятим коханцем і спокусником. Повсюди користувався успіхом у жінок, красномовно розповідає Беньковська. Умів поводитись з ними по-світськи галантно, як вельможець з вищих сфер. Писав вірші, а ще захоплював усіх особливим чаром і привабливістю. Високий, смаглявий, з широким чолом і пшеничним вусом. Мав молодечий вигляд, хоч віком наближався вже до сороківки. І отакий от красень зухвалець, пише Беньковська, звабив о всі святі свою тещу. Вона, мовляв, уже пару літ була вдовою, але жіночого жару не втратила, тож зуміла зятеві догодити».
А тим часом Агнішка, жона Ацернуса, забавлялася не найгіршим чином з якимось ласим на любощі італійцем. Владислав Корнель Зелінський, 1836-1895, автор опису Любліна як путівника для відвідувачів міста, присвятив кльоновицю нарис з життя поета, а також оповідання «Плотогони». Це гарна розповідь про те, як один із лісозаготівельного товариства, спраглий знань і пізнання світу хлопчина з рум'янцем на обличчі, насолоджується давніми строфами, а Ацернуса й вболіває над марною смертю поета. Бо, як доносять легенди, допікали йому страшенні злидні. Плачевний стан дуже заможного колись поета став черговим предтекстом до наступних літературних вимислів. З'явилися оповідання про те, що Агнішка і її мати замахувались на життя Ацернуса, підсипали трутизну, насилали здорованів, аби ті порахували ребра віршописцеві. Найдокладніша біографічна розвідка про нещасливого віршівника вийшла з-під пера знаменитого письменника Юзефа Земби під назвою «Поет-бургомістр». Якщо вірити цьому авторові, то Кльоновець справді закінчив життя злидарем. Бургомістр, який творив поезію, помер 1602 року у шпиталі Святого Лазаря при єзуїтському братстві Милосердя. Себастьян Кайка, родич поета, встановив у парафіяльному костюлі Святого Міхала мармурову плиту з написом латиною. Костюл розібрали всередині 19 століття. Плита, на щастя, вціліла, потрапила до кафедральної каплиці Матері Божої. Розмістили її біля надгробка Вінценти Пола. Латинський напис на надгробку – це остання строфа з поетичного твору. Коли живу тілом, свідомий могили, життям стане смерть мого тлінного тіла. Мене воскресить, хоч і згасну Спаситель. Хай плоть помирає, душі вічно жити. Найвідоміші переклади цього 4 вірша виконали польською мовою Юзеф Детмерський 1882 і Станіслав Мороневич 1908. У перекладі Детмерського вірш має рівне, приємне для вуха звучання. Мороневич дуже вдало передав зміст. Надгробок оздоблено несправжнім портретом Кльоновиця. Поета зображено як добродія в розквіті літ з рум'яним обличчям, погідним мудрим поглядом, невтомленим земними прикрощами та болем. Тут же під портретом уміщено 4 вірш авторства Каєтана Козьмяна 1771-1856. В епітафії виразно зазначено, що про посмертну славу Бургомістра заопікувався люблінський біскуп Валентин Барановський. Плинний час тут костюл обернув на руїну, та архангел цей камінь зберіг старовинний. Слава міста й поета пророка повік не загине, добрий пастир оздобив ним другу святиню. Козьмян, затятий супротивник Міцкевича, а також пересмішник Норвіда, перед достоїнствами, працьовитістю і творчістю Кльоновиця скидав капелюха і називав автора поетом-пророком. Козьмян, як усякий поет, міг і ганити, міг і хвалити. В обох випадках – без міри. Що ж, Міцкевичу слави не відщепнув, а Кльоновицю не доточив, а слово зосталося. Дуб і сосна. Та де уж Костюшко, 1746-1817, національний герой Польщі і Сполучених Штатів Америки. Його ім'я носять тисячі польських шкіл. На честь його поставлено сотні пам'ятників. У Кракові насипано курган Костюшка. Одне з американських графств удостоїлись називати його іменем. Найвища гірська вершина в Австралії подолано Павлом Стрелецьким – це пік Костюшка. Наш герой брав участь в американській війні за незалежність, а 1794 року в Польщі організував повстання проти Росії, назване пізніше Костюшківським повстанням. Надзвичайно популярний серед жовнірів і селян-кріпаків, яких набирав до війська. Зодягався як простолюдин у селянський сукман. Його подвиги перейшли до народної легенди,
Легендарною стала його нещаслива любов. Цей один з найхоробріших воїнів помер неодруженим. Співчував селянам і намагався їм допомогти. У своєму невеликому маєтку обмежив панщину, але сам покохав одну з найзаможніших панянок. Називалася Людвіка Сосновська. Була донькою гетьмана Юзефа Сосновського. При своїх статканах не міг і мріяти про шлюб з богатиркою, але все ж не піддавався розпачу. Доклав чимало зусиль, аби здобути улюбленицю, на яку впав вибір усього його життя. Почалося все у Варшаві, закінчилося під Дубліном, у Сосновиці. Під час служби у Варшавському кадетському корпусі молоденький Костюшко разом з іншими, відзначеними за успіхи кадетами, отримав запрошення на бал до королівської резиденції, куди прибули також найкрасивіші панянки столиці. Отоді той справила на нього враження своєю дивовижною вродою гетьманівна Людвіка. Дійшло до однієї зустрічі, другої, наступної. Гетьман усюди мав довірених людей. Швидко донеслось до нього, що кадет топче стежку до його дочки. Сміливість молодика сприйняв за зневагу. Костюшко був учнем королівської школи, тож гетьман домагався монаршого втручання. Король Станіслав Понятовський, як людина розважлива, не маючи наміру набувати ворога в особі гетьмана, обрав найпростіший вихід – вислав закоханого кадета до Парижа на навчання. З Парижа після п'ятирічної відсутності Костюшко повертався в ранзі капітана з дипломом випускника Королівської академії малярства і різьби. А що у війську не було штатних місць, то оселився у стрия Непомуцена Костюшка в Любліні. Обійця, де він мешкав тоді, збереглось донині. А звідти рукою подати й до Сосновиці, родинного гнізда Сосновського, до Людвіки, яка на ту пору ще дівувала. 29-літній екс-парижанин осідлав баского коня і без затримки помчав до Сосновиці. Палац гетьмана розмістився в парку, обширом 25 гектарів, з безліччю алейок, прикрашених різьбленням античних героїв і римських та грецьких красунь. Гетьман виразно показав, що пустив у непам'ять давні урази. При появі неочікуваного гостя розсипався в люб'язностях, запропонував навіть, аби обдарований капітан зі світськими манерами давав його донькам уроки французької мови, географії і малювання. І не отримав відмови. Капітан охоче взявся за вчителювання. Виявилось, що Тадеуш не переставав подобатись пані Людвіці. І він теж не втрачав зацікавлення панною. Перебування в Парижі не вигасило почуття. Але панна Людвіка вже мала офіційного нареченого. Гетьман призначив свою дочку князеві Юзефу Любомирському, синові київського воєводи. А на пом'якшення серця гетьмана чи зміну його рішення – годі було сподіватися. Здавна був у Польщі звичай, що невгодному женихові на знак відмови подавали до столу чорну поливку. Це дуже болісна і дітклива ситуація, коли доводилось побачити таріль з чорною юшкою. Важко уявити гіршу образу, тому кавалери, як тільки зміркували, що родичі обранки не погоджуються віддати пану, чим швидше брали ноги на плечі. Чи Костюшкові теж почали подавати чорну підливку, чи сам вивтікав з двору Сосновських. Немає проти згадки в жодній легенді. Але в одній з них приточено слова, нібито виголошені гетьманом. Як горлиці не для горобців, так магнатські дочки не для шляхтичів. А в одній з народних легенд, яка продовжує життя і яку охоче переповідають, згадується, що гордого офіцерика побила киями прислуга Сосновського. Хто знає, чи так було насправді, але про ту вичинку шкіри можна прочитати в одному з віршів великого поета Ципріана Каміля Норвіда. В іншій історії з околиць Сосновиці народний герой виростає до рангу неабиякого заводіяки. Ця не сентиментальна, а швидше авантюристична бувальщина – повідає, що хвацький молодець намірився викрасти панну.
У розповіді Балажая Ячинського, народного повістяря Зеленчний, Костюшко наділений рисами запального шляхтича, шалено відважного, гордовитого, затятого. Його компанія – то зухи, що прагнуть пригоди слави. Вони охоче погодились допомогти викрасти панну і виступити свідками на потаємному шлюбі. Без зволікання взялися готуватись до ризикованої справи. Придбали добрих коней, домовилися з поступливим ксьонзом, щоб таємно обвінчав молодих. Що ж, хтось таки та не витримав язика, не втримав язика за зубами, бо поголоска дійшла аж до самого короля. Монарх запрошує до себе гетьмана, який сам розважався у Варшаві, і дозволяє собі пожартувати зі свого гостя. Той, мовляв, ще цієї ночі може стати тестем убогого капітана. Король заходився з осміху, а гетьман, як це переповідається, гав не ловив. Вислав гінця до Сосновиці з наказом сховати панну, і посланець коня не шкодував. Коли з компанією відчайдухів Костюшко в'їхав до гетьманського двору, Людвіки не застав. Її вивезли до ратного на Поліссі, а туди вже заповзяти Костюшко не досягнув. Скільки в цьому правди – невідомо. Але про одну річ належить згадати. Садиби Сосновських у Сосновиці вже немає, згоріла. Хтось її пізніше відбудував, але знов була піддана вогню. У парку вирізано дерева, понищено красиві різдвяні статуї античних героїв і жінок, які дивували світ вродою і пристрасними почуттями. Натомість збуджують хвилювання переплетені стовбури розкішної сосни і великого дуба. Вважаються символом любові Людвіки Сосновської і Тадеуша Костюшка. Легенда стверджує, що дерева посадили самі закохані. Труба та бомба або Міцкевич і Жеромський над Цаменгою. Належить почати від Міцкевича. «Бував у моїм домі», – твердив свого часу Леон Гавліковський з Якубовицько-Нінських, поміщик, оригінал, власник кінного заводу та багатого маєтку в розкішному парку, який перетинає швидкоплинна Цаменга. Його панська садиба збереглася, а парку вже немає. Тільки столітні верби й тополі в осмуті стоять на березі річки. Багато приязної уваги дивакові знат Цаменги присвячує Войцех Глолінський у своєму щоденнику «Розкажи мені минуле для прийдешності». Долінський, як видається, не зустрічався з Гавліковським. Він повторює єдине почуте судження, за яким поміщик з Якубовець має постати великим баламутом. Але чи щоденникових розповідей випливає образ чоловіка дотепного? Аж ніяк. Гавліковський вимальовується як цинік, хвалько і простак. Влаштовував собі жарти з хлопців, волоцюг, сільських попів. От підстрелив хлопське порося, узявся обстригти бездомного, іншого звелів перевдягти на іспанця, а поштивого плебана, старого приятеля дому, налякав злодіями. А на довершення він – власник заводу за розведення та відгодівлі коней, азартний гравець на іподромах, украв шкапу в богого селянина і втік. Було це в ті часи, коли за крадіж коня хлопи могли потрощити кості. Хоча самосуди суворо карались, проте не один конокрад зателіпався на гілляці. Про гостину Міцкевича в Якубовицях Долінський не пише. Можливо, не чув, може, не повірив. Але пам'ять про ці візити збереглася, і заслуга в цьому Гавліковського. Видатний поет, як відомо, мандрував звільно через Петербург до Криму. Перебував у Москві, мешкав певний час у Парижі, гостював у Познанському, відвідав Рим. Зі світом попрощався у Стамбулі. Люблінщини не бачив, хоча без сумніву багато про неї чув. Бувало, що згадував у своїх творах. У Люблінських Якубовицях жила родина Морозевичів, яка шанувала патріотичні традиції, була хазяйновитою, працьовитою, словом, заможною. Мала у своїй власності багатий двір, який з роками успадкував Гавліковський. Калікст Морозевич, 1799-1872, спіткався з Міцкевичем у Дрездені. Вони полюбили один одного, спільно здійснили подорож до Чехії, до Праги. Чи Гавліковський, спадкоємець майнових багатств Морозевичів, чув про ті контакти? Без сумніву. Старий міфоман не пропускав оказії для створення легенди про свої володіння і родину.
розповідав усім про гостинність, з якою приймав поета-пророка в панському маєтку. Розповіді про полювання у місцевих полях та лісах, про застрелених поетом вовків, зайців, про різдвяну месу в місцевому костьолі, катання на санках, про бали, імпровізації, сипав як з рукава. Можна було в них вірити чи ні, але коронним доказом про люблінське перебування поета слугувала картина «Міцкевич над Цеменгою». Лише Бог один знає, чи оте полотно «Гордість Гавліковського» ще існує. Либонь пропало, а можливо знаходиться у володінні якогось таємничого колекціонера. Колись у пору процвітання панського двору в Якубовицях багато людей ту картину бачили, і на них вона справляла враження. Кілька зауваг про ту мистецьку річ залишилось у щоденниках епохи. На Люблінщині бував Жаромський, мешкав у Наленчові, відвідував Люблін, завітав на Цеменгу. Чи туди привели його якісь справи? З Гавліковським не поєднували й письменника жодні зв'язки. Народні перекази повідають, що приїздив придивитись до гармати. То ще є в них зерня правди? Повернімося знову до твору Долінського. Він пише, коли після Японської війни на Люблінщині відбувались страйки обслуги панських фільварків, юрби страйкарів ходили від фільварка до фільварка, Гавліковський купив на барахолці в Любліні десь так 2 чи 3 метрову трубу з грубої бляхи при 30 сантиметрах у поперечнику. Один її кінець обіпер об землю, а другий – об передок воза. Щоранку закладали до тої труби старосвітську дубельтівку 8-го великого калібру і самим порохом стріляли відразу з обох люв. Околицями лунав страшенний гуркіт. Страйки врешті минули, до Якубовець ніхто не підступився, бо пан поміщик має гармату, мовлено повсюди. Було це навесні 1905 року. Похмурі, а то й грізні селянські заворушення прокотилися Люблінщиною від маєтку до маєтку. Але володіння Гавліковського фактично обминули. Революцію 1905-1907 років прокоментовано в літературі промовистими метафорами – вулкан, ураган, завірюха, хаос, апокаліпсис. Незабаром, під впливом подій того часу, Жаромський напише драму «Ружа». Знаю цей твір ще з ліцею, бачив також, на підмостках Люблінського театру студентську інсценізацію драми. Захоплююча, значуща, вона будила неспокій. Один з героїв твору, революціонер Дан, спромігся сконструювати вогнемет. Незнаною досі зброєю, при небаченій силі вогню, розправився з російським військом під час маневрів під Пулавами. Я переконаний, хоч доказами не володію, що на оту ідейку про вогнемет, який зумів знищити кілька ворожих загонів, могла наштовхнути Жаромського гармата Гавліковського.